Небезпечні для життя. Низка рекламних бордів на вулиці Робочій може стати причиною ДТП. За словами громадського активіста Артема Романюкова, для цієї частини міста їх конструкція недоречна. Борди нависають над дорожнім покриттям, тож робітникам для зміни рекламних плакатів необхідно займати проїжджу частину. Артем зауважує, на власному досвіді зрозумів, які неприємності це створює для автомобілістів і небезпеку для життя робітників. Я автомобіліст, живу в Дніпропетровську і часто їжджу тут, вот, по вулиці Робочій. Буквально позавчора, коли проїжджав тут по вулиці, чуть не збив чоловіка. Причому парадокс ситуації був в тому, що чоловік стояв на стремянці посеред проїжджої частини. Ну і стояв він, це був поклейщик, який переклеював плакат на борді, який нависає над дорогою. Я вважаю, що така установка рекламних щитів недопустима. Ці щити потрібно как минимум повернуть под углом к дороге, чтобы они не нависали над ней.